очень странно, вот как их имена мне интересны. Как они говорят, Гоша, а на самом деле Гося. Или там Каша, а на самом деле Кася. Но, конечно, неожиданно, что, например, сокращение от Катерины. Мы всегда, например, там с моей кузиной были Саша и Катя. А если бы мы были в Польше, то были бы Саша и Каша. Ковалок мне прям дуже смешно, тому що в польській мові його дуже серйозно використовують. Ну, якби це нормальне слово, бо українське це якийсь жарт. Найсмішніше слово по-українську – смачного, це значить смачного. Смачного? Смачняха? Так? Хлебята – це моє улюблене слово, це значить хлопці і дівчини. Хлопаки і дівчини. О, ні. Дай мені! Почекай. Мушу ще навчити українських слів. Піду до тебе. Good. Dla mnie najzabawniejsze było pływanie w rzece i to, jak grupa ukraińska od razu, w sekundę, wskoczyła do wody, nie patrząc na nic, Polacy zostali trochę z tyłu i to było naprawdę doskonałe. W ogóle widzieć to, jak grupa ukraińska jest ze sobą zżyta i zgrana i jak w ogóle ludzie mają tutaj różne pomysły i wszyscy są naprawdę bardzo, bardzo pomysłowi i artystyczni i naprawdę ta wymiana jest super. Najśmieszniejszym momentem dla mnie było to, kiedy na Energizerze zaczęliśmy grać w taką grę Princess, Dragon i każdy musiał biegać, łapać innych tak pod rękę, uciekać. To jest сложно. Самый смешной эпизод. Наверное, сегодня, когда мы сидели все в кругу, Ярослав пытался что-то модерировать, а потом напротив него сидел Макс. И он такой что-то ему говорит, потом ему задает кто-то вопрос, и он такой говорит: «Нет, я просто говорю с Ярославом, с одним Ярославом!» Но это было сегодня. Значит, я как мушу выполнять, właśnie, ну, punishment, не знаю, кары. И ты сейчас спузнял, потом все плачут. Так. Так как вчера я сейчас спузнил полгодины. Что полгодины? Три годины. Макс сейчас спузнил полгодины. Так. To jest chyba najśmieszniejsze. Albo jak jest ten chłopak z Borys. Borys z dziewczyną. Spóźnili się 2 godziny. Коли були всі учасники, і ми віталися і били дубками один одного, мені здається, це дуже, дуже зблизило нас. Для мене мистецтво. Мистецтво може бути будь-що взагалі. Те, що ми бачимо гарні гори, гарні пейзажі, те, що ми бачимо траву, те, що нас оточує. Штука є для мене способом на вираження себе, своїх емоцій, розвоєм своїх пасій, заінтересувань. Іскусство – це не те, що я бачу, а те, що я чувствую, коли я смотрю на щось. І... Если это перформанс, то это не то, что я вижу, как кто-то играет, это то, как я чувствую себя во время этого перформанса. Кохам малювать, кохам танчить, направда люблю танчить, малювать. Хотел бы им робить это заводово, чтобы им за то платили, но за то не платят. Таком частью в... W całym takim artyzmie, którą najbardziej lubię, jest muzyka.
dzięki temu mogę najbardziej się spełniać. Uwielbiam śpiewać i chciałabym się rozwijać w tym kierunku. O, ja бы сказал, что это не музыка и не поэзия, но это в какой-то степени искусство. И что очень стереотипно некоторыми людьми подмечается, что это тоже близко к крымско-татарской культуре, я когда-то делал ножи. I like to use the body as an instrument, for example, acting or dancing. Я б хотів поділитися з усім світом з традиційним святкуванням Різдва в Україні. От, з величезною кількістю різних забобонів, мікротрадицій, коли треба залазити під стіл, трусити туди соломи, бекати, мекати, гавкати, для того, щоб господарство було багате і рік був врожайний. Ну, я би всерйоз хотіла дуже поділитися весільними традиціями, тому що це наше і якось це тепер забувається в Україні. Польща є країн контрастів, вам зверхне море, як і гори з цим пінкним панством. І це нас виружнює на тлі інших народовості, біть може той фольклор, який власне стає відочний в Пенінах, може культура, і цьому культивування традицій. Згуртованість наших людей часом. Я би хотів поділитися таким елементом, который отмечают большинство людей, которые так или иначе знакомы с крымскими татарами, либо с их традициями и культурой, такое, скажем так, такое явление, как гостеприимность татарская, крымско-татарская. Штука качмарского, чили музыка. Ну а если хоть и о поэзии, то шимборська. І то хіба тебе? Ну, для мене феномен української культури – це феномен партисипативності. Я вважаю, що українська культура – це культура участі, і саме цю культуру участі нам треба поширювати, розділяти. Я знаю, що дуже багато поколінь намагалися придушити цю культуру, сховати її, зробити якби непомітною. Але мені здається, що саме це є якби головною рисою української культури. Партисипативність, готовність в важку і складну годину прийти на допомогу, готовність долучатися до соціальних змін, готовність до розбудови суспільства в цілому. Мені хочеться, щоб представники Польщі приїжджали до нас в гості, от, щоб ми робили якісь спільні проекти разом культурні, для того, щоб ми спільно відкривали бізнеси, от, стартапи. І я впевнений, що якраз такі міжнаціональні команди, вони набагато сильніші, ніж команди просто з якоїсь однієї країни.